Про те, що не працюють деякі банківські відділення та банкомати, писали схвильовані тернополяни у соцмережах цього ранку. З'ясувати чому спробували наші кореспонденти. За роз'ясненнями ми звернулися до керівництва місцевої філії одного з банків. Там нам повідомили, внаслідок подій, які відбувалися з 18 на 19 лютого, вчора ввечері вирішили закрити кілька відділень у центральній частині міста. Запевняють, задля безпеки. Адже відділення знаходяться неподалік установ, які зазнали штурму. Щоб запобігти знаходження клієнтів, які приходять за грошима зараз на відділення, які приходять здійснювати операції, і в місцях, де безпосередньо можуть бути потенційно, неприємні якісь ситуації. І так, як завжди, гроші залишаються в банкоматах, у відділенні є певний ліміт. На ніч просто ми все це обнулили. Відповідно, зранку ми провели оперативну нараду, ми побачили, що насправді народ у нас мирний. Тобто, насправді, є тільки там певні питання з приводу державних певних структур. Відтак, розповідає Максим Павлов, вирішили відновити звичайний режим роботи. Щоправда, повернення потребувало певного часу, що призвело до затримки у відкритті деяких відділень. До слова, як переконалася наша знімальна група, по обіді гроші були не у всіх банкоматах у центрі міста.